Центр правової підтримки людей, постраждалих через війну, працює вже понад місяць. З моменту створення фахівці надали юридичні консультації близько 1500 особам. Відтак з'явився попит на консультації підприємцям, що бажають перенести свої виробничі потужності з регіонів, де йдуть бойові дії, на Закарпаття. І Центр правової підтримки розширив напрямки роботи. Ми зробили ще таку послугу, як консультації для релокованих підприємств, бо підприємців, які зараз розгортають тут бізнес або десь потребують правової підтримки, вони звертаються, їм теж надають ці консультації. Це вже от питання часу, тому що дуже багато і хочуть запускатися, дуже багато вже на стадії в нас працює, дуже багато реєстраційних дій. І це питання часу дійсно, щоб це запрацювало. З перших днів війни Закарпаття стало надійним та безпечним місцем для релокації бізнесу з регіонів, де ведуться бойові дії. Актуальними стали правові аспекти перенесення виробничих потужностей в Закарпатську область. Підприємці звертаються на гарячу лінію Центру правової підтримки дедалі частіше з різних питань. Багато звертаються щодо оформлення документів, щодо реєстрації, що хтось із приватних підприємців, іншу якусь форму юридичну, організаційну хоче створити, якесь товариство з обмеженою відповідальністю, можливо, не знає, можливо, послуги зараз юристів на платній основі теж коштують, дорожче не мають цих коштів, і зараз їм надають цю підтримку. Фахівці повністю складають і перелік документів, повністю надають їм всю матеріальну базу, надають їм і законодавчу базу. Тобто все зараз потрібно, воно в нас є і воно буде працювати. Для отримання безоплатної юридичної допомоги представники релокованого бізнесу можуть звернутися на гарячу лінію Центру правової підтримки. Фахівці консультують з 9 до 19 години. До роботи залучені спеціалісти різних напрямків. Студенти юридичного факультету, адвокати, нотаріуси, міжнародні консультанти, судді та інші. Проект реалізовує Національна академія правових наук, Ужгородський національний університет та Закарпатська обласна військова адміністрація.